У зв'язку, пане Вадиме, вітаємо вас в етері четвертого. Да, доброго дня. Дякуємо, що включилися. Якої ви думки про те, що відбулося? Ну от, якщо стосовно того інциденту, там, де власне застосували силу спортсмени у гідропарку стосовно журналістів, тут, мабуть, дискусій набагато менше. А от стосовно того, чи мають право спортсмени користуватися гідропарком, прогулюватися, якщо вони одні, якщо людина у масці. Ну, от знаємо, вже є кияни, що намагалися все ж таки пройти до гідропарку і вплав, і пішки, але от нині вони під загрозою штрафу. Як ви ставитесь до цієї проблеми? Чи і справді гідропарк є таким важливим місцем, і справді в людей є право конституційне ним користуватися, і тут вже влада перевищує свої повноваження? Яке ваше ставлення? Ну, якщо ви не заважаєте, я відповім російською мовою, мені так буде зручніше. Слухаємо вас. Да, я считаю, что ну, общественные места на данный момент карантина стоит не посещать и воздержаться вообще общественных мест и соблюдать именно правила карантина. Так как случилось, что начало карантина совпало в Украине на последних неделях подготовки на спортсменов Федерации бодибилдинга Украины к соревновательному сезону, и спортсмены, которые готовились последние 3-4 месяца к важным стартам, вынуждены были прекратить тренировки именно в спортивных клубах в связи с их закрытием. Соответственно, единственным способом и выходом для спортсменов для поддержания формы это были тренировки именно на спортивных площадках, в общественных местах. Поэтому, когда в новостной ленте появилась информация о потере такой возможности, многие спортсмены, естественно, воспринимались с негативом и, как мы видели уже в новостях, с агрессией, да. Занятие спортом – это свободный выбор каждого человека, и запрет заниматься спортом воспринимается как нарушение прав, свободы человека. Но с самого начала карантина руководство нашей федерации призывало спортсменов быть ответственным и соблюдать правила безопасности. И на официальных сайтах страницы ФББУ спортсмены и тренера выкладывали видео разнообразных тренировок в домашних условиях. Тем самым призывали спортсменов находиться на самоизоляции. Так как мы понимаем, что тренировки в общественных местах, на спортивных площадках – это нарушение соблюдения дистанции. И мы понимаем, что пока нет вакцины от коронавируса, соблюдение дистанции – это самая надежная защита. И я как тренер сборной призываю спортсменов заботиться о себе и своих близких, соблюдая установленные правила. Так как ситуация в нашей стране – зависит конкретно от каждого из нас. Поэтому... Так, почули вашу думку. Закликаєте колег залишатися вдома, тренуватися в домашніх умовах. Стосовно того, що є тепер загроза покарання для цієї людини, спортсмена, який все ж таки намагався прорватися до гідропарку, принаймні, як мінімум, у вигляді штрафу на 17 тисяч гривень. Як оціните такий розмір, чи не є це надто жорстким покаранням? Ну, это очень жестоко. Я считаю, что можно было просто ограничиться предупреждением. Ну, хотя бы там, допустим, на такую сумму именно не стоит наказывать человека, потому что сейчас нет работы у многих и выживает именно на том, что успели скопить. Поэтому это неправильно. Скажіть, а от все-таки для спортсменів, які займаються професійно, так, за звичайних умов, чи є нині можливості повноцінно оцю свою рутину спортивну, тренувальну, так, впроваджувати, перебуваючи вдома, не маючи так доступу до там спортивних майданчиків, що можете, от давайте, в ефірі порадити цим спортсменам, як займатися, з чим займатися? Такі якісь короткі рекомендації, чи можете дати? Так, і, можливо, хотілося б також почути рекомендації не лише для професійних спортсменів, для звичайних громадян, як можна в простих домашніх умовах підтримати свою фізичну форму так, аби не заклякнути за час карантину зовсім. Да, ну ви правильно сказали, що іменно підтримати свою фізичну форму можна в домашніх условиях. Якщо ми говоримо о результатах, то, звісно, в домашніх условиях о результатах каких-то спортивних достижень ви цього не зможете добитися. Да, достаточно поддержать именно физическую форму в хорошем состоянии,
делать просто зарядку, да, заниматься с теми же самыми экспандерами, если есть гантели, можно с гантельками позаниматься и выходить там периодически, если есть дома, подтягиваться на турнике. Но опять же, не у всех это есть. Каждый отталкивается от той возможности, которую он имеет, именно и от инвентаря, который у него есть. Ну, мішки з гречкою можете порадити піднімати і там, не знаю, бутелі води замість штанг? Діється в тому, що питання – це основа, да, хорошого самочувствия, отличного фізичної форми. Тому обов'язково питатися потрібно хорошо, разнообразно, тим більше в даний період. Желательно більше употребляти цитрусових продуктів, так як це повишає у нас імунітет, тонус. А также не забывать о том, что нужны злаковые, так как у нас иммунитет формируется в кишечнике, да, и нужно его почищать и поддерживать его в должной форме. Харчуватися правильно. Ну і так от напівжартома, то от якщо гречка допоможе тут, власне, правильно харчуватися, то от якщо її багато запастися, то можна її піднімати, ну і по суті так деякі групи м'язів тренувати. Да, но гречкой вы не ограничитесь. Ну, я просто не понимаю, почему продукт номер один гречка и туалетная бумага. Для меня это до сих пор является, да, секретом. Ну, чем больше вы будете разнообразие питания вносить, тем лучше. Разнообразие именно круп, да, овощей, фруктов. Это именно всегда приносит пользу организму. Ну и расскажите нам... Не нужно зацикливаться, да, на там монодиетах каких-то. Не стоит зацикливаться на этом. І наостанок розкажіть нам, будь ласка, ви чи дотримуєтеся правил карантину і оце саме санітарії, чи там маєте запаси антисептиків, масок, і що порадите колегам-спортсменам і просто людям, які от хочуть? Да, з самого першого дня ми придерживаємося повністю карантину, виходимо на вулицю тільки вигуляти на собаку і піти в магазин за покупками, закупитися продуктами. Звісно, ми зайшли в аптеку, купили маски, перчатки і всім цим пользуємося. Потому что мы понимаем, что от каждого из нас зависит именно, насколько все это продлится. И каждый заинтересован из нас, чтобы это быстрее все закончилось. И именно меньше кто болел. А если вы уже заболели, то старайтесь именно сидеть дома, вызывать врача и лечиться, щоб це все не розпространялося. Дякуємо. Дякуємо. Спасибі, пане Вадиме, за включення. Вадим Василевський, майстер спорту з бодибілдингу, прокоментував ці конфліктні ситуації у гідропарку, ну і дав свої поради для того, як підтримати фізичну форму протягом карантину. Про що їсти, думає і президент Білорусі Олександр Лукашенко, але от це його мотивує не запроваджувати карантин, але карантин не вводити. Зазначив він, що от запровадити карантин зможемо в будь-який момент протягом доби, але жерти, що будемо. От непокоїться він про те, що через введення карантину так не буде що їсти білорусам. Дякую, Марію, тобі за цю годину. Дякую нашим глядачам. Нагадую про опитування. Ви бачите на екранах варіанти відповіді на питання дня від 4 каналу. Як ваш сімейний бюджет? Він зменшився через карантин чи лишився на звичайному рівні? Дзвоніть.